У рамках робочого візиту в Підволочиський район заступник голови облдержадміністрації Леонід Бицюра відвідав навчально-методичний центр первинної медико-санітарної допомоги у селі Гнилиці. У закладі студенти Тернопільського медичного університету імені Івана Горбачевського проходять практичне навчання та надають допомогу жителям села. Огляд хворих дистанційно, консультація з лікарями області через сучасні засоби зв'язку. Це недалекі плани на майбутнє, а реальність. Зокрема, у медзакладі в Гнилицях за допомогою сучасного кардіографа можна зробити кардіограму серця, дані якої одразу відправити фахівцям мережею інтернет, а вже за кілька секунд спеціалісти консультують хворого. На сьогодні медичний університет має 5 таких центрів. Один із них – це, власне, тут у Гнилицях. І це надзвичайно перспективний проект. Він започаткований попереднім ректором Ковальчуком Леонідом Якимовичем. Такі центри надзвичайно потрібні, по-перше, людям і, по-друге, університету. Чому університету потрібні? Тому що наші студенти мають можливість практикуватися. Вони виїжджають тут і студенти-медики, і студенти-стоматологи, і наші інтерни виїжджають на виїзні цикли на 2 тижні, на тиждень і мають можливість практикуватися, мають можливість медичної практики. Ми на сьогодні підтримуємо всі ці 5 центрів. І будемо на перспективу їх обов'язково всі підтримувати. Леонід Бицюра зазначив, що за такими закладами майбутнє медичної галузі Тернопільщини. Безумовно, творення мережі амбулаторій сімейного лікаря – це перспектива для нашої держави і для нашої області, зокрема, оскільки така допомога має бути максимально наближена до мешканців. Власне, сьогодні ми спільно з ректором медичного університету ще раз аналізували можливості дистанційного медичного огляду, можливості обміну, скажімо, інформацією про стан хворого. До ремонту медзакладу у Гнилицях 6 років тому долучилися представники міжнародного проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду та керівництво медуніверситету». Відтоді, завдяки створенню Центру первинної медико-санітарної допомоги, якісна медицина стала доступнішою, а на лікування сюди приїжджають з усього району. Центр первинної медико-санітарної допомоги в селі Гнилиці працює з 2009 року, вже 6-й рік. Кожен день на протязі року тут проживають і працюють студенти, п'ятикурсники і інтерни медичного університету. Ну, звичайно, це заслуга, перш за все, покійного ректора Ковальчука Леоніда Якимовича, який організував старт, дав цьому, і з 2009 року в нас такий центр працює.